Траса Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв на Кіровоградщині має протяжність 128 кілометрів. 20 відремонтували торік, цього року відновлюють ще 33 кілометри. Всього за 2 роки буде 716 мільйонів. В цьому році вже зробили 13 кілометрів регенерації, 13 кілометрів вирівнюючий шар і вже розпочали влаштування ШМА на цих 13 кілометрів. Також вже пройшла одна тендерна процедура по наступному відрізку і підрядник після закінчення цього відрізку, де ми знаходимося зараз, розпочинає наступний відрізок 4 кілометри. Виконання робіт контролюють на всіх етапах, перевіряють товщину асфальтобетонного покриття та якість використаних матеріалів. Цим займаються спеціалісти відділу контролю якості служби автомобільних доріг. Конструктивний шар дорожнього одягу на даній ділянці складає регенерація 18 см, це технологія холодний ресайклер, вирівнюючий шар із крупнозернистої асфальтобетонної суміші 10 см і верхній шар із ЩМА 25 см. Ми перевіряли, з залученням працівників дорцентру ми брали керни, керноотборником. Середня товщина відповідає проєктній. За словами голови облдержадміністрації Сергія Кузьменка, уряд має стратегію у найближчі 2 роки з'єднати якісними автомобільними шляхами всі обласні центри України. Відтак комфортний проїзд забезпечать із Кропивницького до Дніпра, Полтави, Києва, Умані та Миколаєва. Фактично в усіх напрямках від обласного центру у нас будуються державні дороги і, власне, переконаний в тому, що ще за рік, якщо ми будемо говорити 20-й рік, тобто 19-й плюс 20-й рік, державні дороги на Кіровоградщині повинні бути в відмінному стані. Сподіваюся, що уряд буде продовжувати ту програму, яка була започаткована, власне, 3 роки тому. Завершити свою частину дороги на Миколаїв Кіровоградщина планує до середини вересня цього року. Нове покриття слугуватиме від 5 до 10 років. Олена Сідорова, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.